Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Близько 60 призовників із Тернопільщини відправили на строкову військову службу. Це перша відправка у 2019 році. Немає чого хлопцям боятися, немає чого тікати. Якщо зараз всі почнуть тікати, то що тоді залишиться з України наша? Понад 120 великодніх пакунків військовим на схід передали учні Тернопільської класичної гімназії і коледжу харчових технологій. Четвертокласниця Ірина Білоусько – переможець 5-ї альтернативної олімпіади «Надія Тернополя» імені Миколи Николина. Завдання були нескладні і були завдання на творчість та креативність. І в цьому я дуже добре розбираюсь, тому мені було неважко. 217 читацьких квитків видали у Тернополі під час акції «Книжки у пошуку читача». Радію за те, що наші бібліотекарі, вони по-новому зараз підходять до читача. Близько 60 призовників із Тернопільщини віком від 20 до 27 років відправили на строкову військову службу до Збройних сил України. Це перша відправка осіб, призваних на службу у 2019 році, повідомив тимчасово виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Це плац Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату. Миколі Логовому, села Борщівка Лановецького району, 20. Немає чого хлопцям боятися, немає чого тікати. Якщо зараз всі почнуть тікати, то що тоді залишиться з України наші? Серед призовників – 21-річний Юрій Голуб з Тернополя. Отримав повістку, ну і зразу прийшов вже сюди. Це є свого роду вихід із зони комфорту, щось нове. Тим більше нам всім більшість тут 21 рік, хоч ми і є повнолітні, але ми трішки якби діти. В армії ми набудемо досвіду нового, будемо більш дисципліновані. Це нам допоможе в майбутньому в житті досягти всіх своїх поставлених цілей. На службу Юрія проводжає його матір Оксана. Каже, її сина сьогодні відправлять на навчання в 184-й військовий навчальний центр в село Старичі Львівської області на 3 місяці. Переживання дуже. Зараз такий трошки складний час, але вирішили йти, захищати, служити. Готувався. Тато поговорив з сином, собі рішили, подумали. Він скаже: мама, ну ховатись не будемо, я готовий, я йду. І все, так і рішив. Начальник відділу укомплектування обласного навчального центру прикордонної служби Андрій Лущук розповів, за наступні 3 місяці планують взяти на службу близько 100 осіб. Всі військовослужбовці строкової служби, які попадають в державну прикордонну службу, будуть проходити в підрозділах охорони державного кордону всіх регіональних управлінь, крім зони проведення операції об'єднаних сил. Після урочистої відправки призовники поїдуть у військові частини Черкаської, Київської, Львівської, Полтавської областей. На них чекає від 1 до 3 місяців навчання, а тоді строкова служба, повідомив тимчасово виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Перші відправки – це у нас, як правило, ті, які свідомо приходять по виклику військового комісара місцевого рівня, районного міста. Діана Ярошенко, Андрій Ботак, новини. За словами Олександра Скумбрія, до Великодніх свят планують відправити на строкову службу 180 призовників. До кінця червня – 600. Весняний набір на строкову військову службу триватиме до 30 червня. Осінній набір проходитиме з 1 жовтня до 31 грудня. В зону операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна заявив, що піде у відставку, як тільки відбудеться інавгурація Володимира Зеленського. Це він сказав у відеозверненні, яке виклав на своїй сторінці в соцмережі Facebook. Сьогодні я заявляю, що як тільки відбудеться інавгурація новообраного президента України, я покладу перед ним заяву про відставку. Вважаю, що сьогодні мають працювати всі, для того, щоб Україна розвивалася і буду з своєї сторони максимально допомагати тим, хто буде займатися цією справою в майбутньому. Цю інформацію підтвердила прес-секретар облдержадміністрації Мар'яна Юрик. За її словами, заяву на звільнення Степан Барна поки що не написав. Заяви на звільнення вже написали голови Львівської, Закарпатської і Миколаївської облдержадміністрацій.
100 пасок та інших продуктів до великоднього кошика бійцям на схід передали студенти та педагоги Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі. Також 22 ящика з їжею передали учні та вчителі Тернопільської класичної гімназії. Святкові пакунки у них забрали волонтер логістичного центру допомоги бійцям Христина Феціца, яка відправляє ці речі на схід. Це волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Феціца. Вона приїхала до Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі забрати великодні продуктові набори для бійців, які приготували студенти і викладачі цього навчального закладу. Вони зібрали 100 кілець ковбаси, наготували 50 відерець буряка з хроном, напекли 100 пряників та 100 пасок. Студенти і викладачі завершують пакувати продукти. Для наших бійців ми підготували ящик, в який будемо складати 5 кілець ковбаси запашної, також хрін, 2 баночки до ковбаски ставимо. Запаковуємо, звичайно, пряники, 8 пряників, так гарно розмальованих. Старалися синьо-жовтим, символіка наша, також складаємо. Ну і, звичайно, пасочку таку розмалювали, запакували гарно з дітками і їм складаємо. Несу цей ящик до машини волонтера. Бачите, тут є привітання з великодніми святами для наших бійців. Частину продуктів для пасок, які спекли студенти і викладачі коледжу, зібрала волонтер Христина Феціца. Ми привезли їм в допомогу борошно, 2 мішки по 25 кілограмів, мішок цукру, привезли 520 яєць і 5 літрів олії. І насправді все вдалося, все чудово, пасочки поїдуть до наших бійців і хлопці будуть мати свято так, як і в нас. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Більше про це, а також про те, як великодні кошики на схід передавали учні Тернопільської класичної гімназії, дивіться о 20:30. Атракціони в парку Топільче у Тернополі справні, повідомив експерт Тернопільського експертно-технічного центру Держпраці Руслан Гаврилюк. У деяких є пошкодження, каже експерт. До відкриття літнього сезону їх має виправити об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя, яке відповідає за атракціони. Більше про це у сюжеті. Сьогодні в парку Топільче з 10-ї години перевірили 8 атракціонів. За моєю спиною ви можете бачити динамічне випробування атракціонної техніки. Відбувається в кілька етапів. Це статичне і динамічне. Статичне ми ставимо вантажі і оглядаємо, чи немає ніяких пошкоджень, деформацій і так далі. Після того, як ми випробували, додаємо ще додаткові вантажі і проводимо динамічне випробування на протязі 40 хвилин. Якщо немає ніяких зауважень, то видається позитивний експертний висновок. Якщо ж є якісь зауваження, то видається негативний експертний висновок. Чекаємо, поки замовник усуне зауваження і повторно проводимо обстеження. Експертне обстеження тривало до 17-ї години. Є невеликі зауваження, це, скажімо, не закріплені окремі посадкові місця, пошкоджені або потребують заміни паси безпеки, тобто запобіжні такі заходи, щоб дітки не повилітали з атракціонів. Ну і інколи пошкодження корпуса, тому що в нас люди не зовсім коректно відносяться, спеціально розбивають інколи, ну, але це людський фактор. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. Атракціони у парку Топільча встановили у 1980-х роках, повідомив Руслан Гаврилюк. За його словами, щороку в квітні працівники експертно-технічного центру Держпраці обстежують 18 атракціонів. З них 8 у парку Топільча та 10 в парку Національного відродження. Минулого тижня перевіряли атракціони у парку Національного відродження. Їх визнали придатними до використання. Відкриють літній сезон у травні. Коли саме, невідомо, бо ще не прийнято рішення про це, повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич.
Учениця Тернопільської школи номер 4 Ірина Білоусько стала переможцем 5-ї альтернативної олімпіади «Надія Тернополя» імені Миколи Николина для четвертокласників. До фіналу олімпіади, який відбувся сьогодні, потрапили 17 учнів шкіл обласного центру. Сьогоднішній підсумковий тур складався з трьох етапів по 20 хвилин. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Учасники першого туру олімпіади мають пояснити значення обраного ними фразеологізму і скласти з ним речення. Неля Дахім з Тернопільської початкової економічної школи пояснює фразеологізм під носом. На мою думку, це означає крутитися під чимось носом, тобто заважати. І я придумала реченням, я часто кручуся в мами під носом. За результатами цього туру до другого допускають 10 учасників. Я думаю, не пройшла, тому що я сказала замало, що це означає. Я не дуже засмутилася. Під час другого туру учасники повинні описати 7 предметів, а вболівальники їх відгадують. Віктор Ногас з Тернопільської класичної гімназії каже, завдання були складні. Казковий герой мені здався найважчим. У мене був казковий герой, це Дюймовочка була. Вболівальники мені допомагали були відгадати ці слова. Третій тур – бліц-інтерв'ю. За одну хвилину дітям треба відповісти на якомога більше запитань. До цього етапу допустили 5 учасників. Після завершення останнього туру голова журі Юлія Гнатюк оголошує переможця олімпіади, який отримає грошову винагороду 1000 гривень. Управління освіти і науки Тернопільської міської ради нагороджує Білоусько Ірину, ученицю 4 класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4 за перше місце. Завдання були нескладні і були завдання на творчість та креативність. І в цьому я дуже добре розбираюсь, тому мені було неважко. За Ірину Білоусько вболівали її мама та класний керівник. Що ми часто недооцінюємо десь дітей, ми їм не даємо розвиватись, а вони хочуть показати себе. Голова журі Юлія Гнатюк розповіла про особливості олімпіади. Не дарма олімпіада носить таку назву «Надія Тернополя». Це ті, які закінчують початкову школу, вступають, скажімо так, у школу основну, які в подальшому будуть розвивати свої таланти, і десь їх треба змотивувати і підтримати. Альтернативна олімпіада включає в себе ряд завдань різного характеру, які розвивають логіку, математичні компетентності, звичайно, винахідливість, креативність, творчість дітей. Друге місце та грошову винагороду 500 гривень отримала Анастасія Савчук з Тернопільської школи-ліцею номер 15. Поліна Довжук з 24-ї школи зайняла третє місце. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Вперше альтернативну олімпіаду «Надія Тернополя» провели у квітні 2015 року. Від традиційних олімпіад вона відрізняється тим, що діти виконують завдання усно. Акцент роблять на розвитку креативного мислення і творчих здібностей. Програму олімпіади разом з учнями складають працівники науково-дослідної лабораторії якості навчання обдарованої дитини Тернополя. Засновник альтернативної олімпіади – заслужений вчитель України Микола Николин. Він створив клуб обдарованих школярів Тернополя. Помер Микола Николин 29 квітня 2018 року. Цілі сталого розвитку ООН – девіз цьогорічної акції «Книжки у пошуку читача». Захід відбувся сьогодні біля входу до Тернопільської універсальної наукової бібліотеки. Його організували працівники книгозбірні. Він присвячений Всесвітньому дню книги й авторського права, розповіла методист цієї читальні Ірина Врублевська. Тернополянин Антон Реклуш про акцію «Книжка у пошуку читача» не знав. Каже, йшов бульваром Шевченка, побачив виставку книг і зупинився. Про захід не знав, йшов снідати і побачив. Взяв книжечки, одна книжка «Невідомий Тернопіль». Хочете більше знати про Тернопіль і взагалі таку книжку варто мати. У мене щось є про Тернопіль, але не впевнений, наскільки вона інформативна. Тому взяв, щоб більше знати, можна було там і друзям, і знайомим сказати. Зараз багато приїжджають в Тернопіль, цікавляться. Не хочеться бути, щоб було соромно.
Читачка універсальної наукової бібліотеки Зоя Габрик розповідає, зараз у книгозбірнях змінився підхід до відвідувачів. Радію за те, що наші бібліотекарі, вони по-новому зараз підходять до читача. Різні такі акції, флешмоби роблять. І я думаю, що це якраз зараз сьогодні потрібно, тому що кожній людині книжка від святого письма до просто любовних пригод, вона допомагає в цьому житті. Дмитро Штокало щороку долучається до акції «Книжки у пошуку читача». Книга – це як двері в інший світ. Людина, яка багато читає, вона розумна і просунута не тільки в інтелектуальному плані, а ще в інших аспектах – особистому житті, діловому. Методист Тернопільської універсальної наукової бібліотеки Ірина Врублевська розповіла, акцію до Всесвітнього дня книги й авторського права у їх бібліотеці проводять 9-й рік поспіль. Кожного року захід відбувається під іншим гаслом. Цьогорічним девізом акції є бібліотеки та цілі сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй. Проекція на майбутнє. Кожен відділ нашої бібліотеки представив виставку, яка розкриває ту чи іншу ціль сталого розвитку, розповідає про неї. Під час минулорічної акції користувачами бібліотеки стало 300 людей. Це великий показник, оскільки не завжди в день стільки людей мають можливість прийти і записатися в бібліотеку. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини. Акція «Книжки у пошуку читача» біля Тернопільської універсальної наукової бібліотеки тривала до 15-ї години, повідомила Ірина Врублевська. За її словами, за цей час видали 217 читацьких квитків. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також наші матеріали ви можете переглянути на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на одноіменній сторінці у YouTube, також заходьте на наш сайт. На все добре!